У Рівному під колеса авто потрапили жінка та дитина. Обоє з травмами наразі у лікарні. Аварія сталася на вулиці Льонокомбінатівській. Пішоходи переходили вулицю по зебрі. На них наїхав легковий автомобіль. 156-річний водій автомобіля ВАЗ на нерегульованому пішохідному переході допустив наїзд на 45-річну жінку та 10-річну дитину. Обоє із різними травмами доставлені до лікарні. Водій відповідно до огляду на стан сп'яніння був тверезий.